І знову привіт, і в очі вітрила. Хочу ще одну пісню вам презентувати. Це вже привіт, особливий від нашого фестивалю «Лісова фієста». Я всіх вас запрошую на нього. У нас повинен був бути ювілейний 25-й фестиваль «Лісова фієста» цього року. Ну, ми його обов'язково проведемо, і я дуже надіюся, що ми зустрінемося на ньому і з вами також. Отже, пісня «Під лісової фієсти з співучим вітрилом» на вірші нашої київської поетки Лілії Батюк-Нечипоренко «Мої крила». А мої крила – це ви. Де мої крила? Хочеться летіти до баченого у прекраснім сні. Боїться хто чуттів не самолито, а я боюсь одноманітних днів. Лякають і маленькі зміни, я, мов, повітрям дихаю новим. Вікує хтось ощадно половинно, а я наповну всім життям своїм. Якщо не спати, то заради чогось, якщо кохати, мов, останній раз, і вірити не ідолам, а Богу, що бачить кожну душу без прикрас. Я ритм у ритм, я ритм у ритмі ритму. Пульсує кожна часочка в мені, і поки є вона, то я не зникну, не щезну, не щезну, не щезну у буденності тьмі.